Вітаю! Ви дивитесь програму «12 міфів про Донбас». Мене звати Юрій Хвостенко. Чи доводилось вам чути, що Донбас менше постраждав від Голодомору у 1932-33 роках, аніж інші регіони? Голодомор 1932-1933 годов, в отличие от других, которые были в истории Украины, более всего затронул именно территорию современной центральной Украины. Я могу предположить, что в Донецке ситуация была несколько иной, ведь многие работали на заводах. Они были своеобразным спасением. В начале Голодомора люди бежали из своих деревень в города, чтобы получить работу. Работая, отправляли пищу и помогали родным, что остались в деревнях. З'ясуємо, чому ця думка не зовсім відповідає дійсності. По-перше, на Донеччині раніше, ніж в інших регіонах України, запровадили режим чорних дощок у 1931 році. Райвиконком вносив на чорні дошки села, які начебто не виконували хлібозаготівельний план. Такі населені пункти перетворювалися на справжні резервації, ізольовані від світу на півроку і більше. Там припиняли будь-яке продовольче постачання і змушували повертати хліб, який роздавали на трудодні. По-друге, хоч частина населення Донецької області справді працювала на будівництві комбінатів, фабрик, заводів, і робітники мали карткове забезпечення, та з початком Голодомору норми стали мізерними. У 1929 році, коли запровадили карткову систему, робітники, які працювали на комбінатах або ж будували велетнів першої п'ятирічки, отримували 800 грамів хліба у день на особу і ще 400 грамів на членів її сім'ї. В 1932 році ще менше. Батько робив на шахті номер 7, одержував 1 кілограм хліба, а на дітей – 600 грамів. Ми йдемо в степ, понавиловлюємо ховрахів, мама наварить у каструлі і їмо. До того ж, у той період Донбас ще не мав такого значного промислового потенціалу. Наприклад, до складу Донецька входило чимало сільських артілей, тобто кооперативних об'єднань робітників, де колгоспники потерпали від голоду. Крім того, безпаспортним селянам не давали можливості виїхати в місто, щоб почати працювати на заводі. У 1932 році батьки з нами втекли з дому, але доїхали до Донецька і нас заарештували. Батьків посадили на 10 років. Загалом на Донбасі, як і в інших регіонів, радянська влада забрала у людей все до крихти, прирікаючи цілі родини на невідворотну смерть. Люди для імперії були настільки неважливими, що спершу в документах із грифом «таємно» описували, скільки померло худоби, а лише згодом в якому стані люди. Це ще один із мільйонів доказів того, що причиною голоду була не скрута чи виконання плану, а свідоме і сплановане знищення українців. Офіційне число жертв Голодомору на Донеччині – 104 тисячі осіб. Втім, за даними керівника Центру досліджень геноциду українського народу Василя Марочка, ця цифра в рази більша. Він стверджує, що на Донеччині від Голодомору загинула чверть населення. І навіть після 1933 року мешканці Донбасу продовжили потерпати від нестачі їжі. У 1935 році карткову систему скасували і перейшли до вільного продажу хліба. І люди знову почали голодувати. Наприклад, у листі начальника УНКВС по Донецькій області про становище на Старобільщині йдеться про сільських дітей, які пухнуть від голоду. Колхозник Чуєс із колгоспу імені Молотова має 5 людей у родині. Зароблених трудоднів 303. На трудодень отримав 800 грамів зерна. Зараз немає абсолютно ніяких продуктів, нібито діти у нього пухнуть. І таких прикладів у селах Донеччини та Луганщини було тисячі. Таке ж становище описували й робітники. Отож, міф про особливість Донбасу для радянської влади зруйновано. Як бачите, режим нещадно знищував усіх. Ви дивились програму «12 міфів про Донбас». Слідкуйте за нами у соцмережах, щоб подивитись усі випуски. Ви можете переглянути програму «12 міфів про Донбас» у Фейсбуці на сторінці ЮА Донбас та на нашому сайті. До побачення!